Зупинимо сепаратистів. Із таким надписом у ніч на неділю 20 жовтня на Закарпатті з'явилися провокаційні білборди. На плакатах світлини трьох представників лідерів угорської нацменшини – Василя Брензовича, Йосипа Борто та Ілдики Орос. Один із них, Йосип Борто, каже, слідів розшукувати винних достатньо. Зокрема, він знає, хто та де зробив саме цю його світлину. А фірм, котрі виготовляють такі якісні плакати, теж не так вже й багато. Таких спеціалістів, професіоналів на Закарпатті, як мені відомо, не більше 5. Це професійна робота, там мають бути інструменти, з якими це робилося, вночі, коли треба і освітлювання забезпечити, і біля доріг, де є сильний рух, біля кордону, де, на жаль, сотні машин стоять у черзі. Тому силовики, політик сподівається, знайдуть і виконавців провокації, та її замовників. Доки не будуть притягнуті до відповідальності виконавці і тим більше замовники таких провокаційних акцій, доти це буде повторюватися. Ми б хотіли призупинити, щоб воно призупинилося. Значить, треба притягнути до відповідальності, покарати відповідно до законодавства України. В обласній адміністрації назвали провокацію чітко спланованою акцією. Адже таких плакатів по усьому Закарпаттю нарахували близько 20. Їх встановлювали без жодного погодження. Є припущення, що виконавцями можуть бути місцеві жителі, а замовники ті ж самі, що попередніх. В кількох районах, не тільки Ужгородський район, і біля Мукачева, і біля Берегова. У нас немає сумніву, що це ноги ростуть, замовником є російські спецслужби. За таким же зразком вони вже робили от ці провокаційні стели у травні минулого року. Появу бордів прокоментував і міністр МЗС України Павло Клімкін. Ще тільки-но сказав про очікувані провокації на Закарпатті, як майже одразу там таємничі білборди із засудженням начебто угорського сепаратизму. Важливо не тільки засудити, але й з'ясувати, хто за цим стоїть. За фактом умисного розпалювання міжетнічної ворожнечі прокуратура області відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 161 Кримінального кодексу України. В рамках кримінального провадження встановлюються особи, причетні до вчинення даного злочину. Ну і триває подальше досудове розслідування. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років або без такого. Мета розсварити Україну та Угорщину такими провокаціями ні в кого не викликає сумнівів. Проте із огляду, що це вже не перша така акція, є припущення, що й не остання. Правоохоронці кажуть, вода готові і до них.